Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чучко. Під Тернополем поїзд переїхав жінку, про тіло на колії у поліцію, повідомив машиніст електропоїзда. Невідомо, він виявив близько 9:15 в межах станції Тернопіль в селі Біла, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, на місце події виїжджала слідчо-оперативна група. За попередніми даними, загибла жінка не місцева, на вигляд їй близько 70 років, каже Сергій Крета. Особу загиблої встановлюють правоохоронці, також вони з'ясовують час смерті пенсіонерки та який потяг її переїхав. Більше про це дивіться о 17-й годині. У Бучацькому районі град, який випав вчора в селі Трибухівці, завдав шкоди городині і садам, розповів голова Трибухівської об'єднаної територіальної громади Олег Максимович. Це фото зробила жителька Трибухівець Роксолана Курцеба. Збитки не рахуємо, тому що ми відношення до агрофірм, які працюють в нас, ми безпосереднього не маємо. Зараз на даний момент працює комісія по двох агрофірмах, які в нас зареєстровані, які орендують наші поля. Людей городину пошкодило, дерева, виноградники, от так подбивало дуже багато плодів і дуже багато листя, і в зв'язку з поривами вітру і теж і на полях. На огородах полягла пшениця, ячмінь. Конкретно ніхто не говорить, які там збитки є, але загально говорять, що є збитки. В громаді в нас 1300 приватних господарств. Практично 80% території було побито градом. На даний момент люди ще надіються, що не все пропаде, що частина врожаю буде врятована. Підтоплень як таких не було, там декому в гаражі понатікала вода, декому на подвір'я, там в основному так не було сильних підтоплень, тому що територія громади нашої знаходиться трошки вище над рівнем моря, і вода практично вся стікала у водовідвідні канали. А це відео очевидця Олега Гребеньовського. Він відзняв його в Бучачі. Також град випав у Чортківському районі у селах Джурин та Жизномир. Там знеструмлені обидва села, розповіла новинам речниця Тернопільобленерго Наталія Лисак. Підрозділи рятувальників не залучали, оскільки жителі цих сіл не зверталися, розповів речник рятувальної служби області Сергій Данілін. Через грозу на Тернопільщині залишаються знеструмленими 5 із 12 населених пунктів, 2 у Чортківському районі, 2 в Борщівському та 1 в Бучацькому. Зараз там працюють 29 електриків із 9 бригад, розповіла новинам речниця Тернопільенерго Наталія Лисак. Через грозу вчора в Тернопільській області відбулися аварійні відключення 12 населених пунктів та 72 трансформаторних підстанцій. Зокрема, у Борщівському районі 2 лінії 10 кВт, 2 населені пункти і 6 трансформаторних підстанцій. У Бучацькому районі 2 лінії 10 кВт, 1 населений пункт і 9 трансформаторних підстанцій. У Збаразькому районі 3 населені пункти і 19 трансформаторних підстанцій. У Чортківському районі 3 лінії 10 кВт, 6 населених пунктів і 38 трансформаторних підстанцій, розповіла Наталія Лисак. Майже 300 осіб в Тернополі тимчасово змінили місце голосування на парламентських виборах без зміни виборчої адреси. Про це повідомила начальниця відділу ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міськради Ірина Бурда. За її словами, здебільшого серед тих, хто змінили місце голосування, переселенці з Донеччини і Луганщини і люди, які у час виборів перебуватимуть у відпустках або відрядженнях. Я приїхав з міста Івано-Франківська, де проживаю, приїхав по справах, і так сталася ситуація, що я мушу затриматися, і в день голосування я буду знаходитися саме в місті Тернополі. І прийшов сюди зареєстрований, написав заяву, і все, 10 хвилин почекати, і вся процедура. Талон я отримав для того, що я вже можу тепер проголосувати день виборів на тій дільниці, яку я бажаю.
За словами Ірини Бурди, перед парламентськими виборами змінити місце голосування буде простіше, ніж це було перед президентськими цього року. Процедура зміни місця голосування спрощена постановою Центральної виборчої комісії. У травні місяці постановою ЦВК внесені зміни до постанови по тимчасовій зміні місця голосування і скасовано довідки, які були необхідні на президентські вибори, додавати до заяви по зміні тимчасової зміни місця голосування. Це були довідки з роботи, з місця навчання, проживання, відрядження і все інше. Зараз цих документів не потрібно, тільки оригінал паспорта. І позачергові вибори до Верховної Ради України мають відбутися 21 липня. Поки що це всі новини. Більше дивіться вже у наступному випуску новин о 17-й годині. До цього більше інформації про події в області шукайте на нашій фейсбук-сторінці «UA Тернопіль». Залишайтеся із нами.